Спільний простір для екосвідомих людей. Для його створення франківські волонтери провели весняну толоку. Ініціювала її громадська організація «Гірський рятувальний центр», яка 3 роки тому розпочала свою окрему програму «Рятувальники для природи», розповідає координаторка ініціативи Наталія. Майстерня буде називатися «Екореактив», але площа, яку ми зараз маємо в будинку, вона буде передбачати спільну роботу активістів громадської організації «Сортсмарт» і громадської організації «Гірський рятувальний центр» з тим, що це місце, де твориться щось нове з відходів. Для реалізації спільної мети на толоку прийшли понад 20 людей. І всі, від дорослого до малого, брались за роботу з посмішкою. Оскільки у нас попередній склад на Коновальця спочатку планувався як тестовий, він зараз наразі є замалий, тому нам потрібна більша площа. Ось сьогодні ми об'єдналися разом з екореактив та волонтерами, бажаючими допомогти для того, щоб прибрати склад, провести його до ладу. Майстерня займатиметься переробкою пластику типу 2. Це кришечки від ПЕТ-пляшок і тара від побутової хімії. І підтримка шалена людей на спільну коштів від фонду відродження, від посольства Австралії, які додали нам коштів на самі прилади, фрезувальний станок, термопрес, екструдер, ущільнювач, тобто рейковий прес якийсь там. Воно змусило нашу ініціативу з гаражів і підвалів перенести вже в будинок, який буде хоча б більш доступніший. Також ініціативу підтримала платформа «Тепле місто». Ми облаштували не тільки технічну частину, де можна працювати з сировиною, але й місце, де можна збиратися, проводити майстер-класи, еко-уроки, еко-заняття. Має приміщення майже 160 квадратних метрів. Наразі в ньому поміняли вікна і прибрали сміття з кількох кімнат. Ми вікно спеціально лишили, але старе. От такі вікна були всі. Ми вже вирішили, поки що внутрішньо поміняти. Це ми вже, бачите, по кольорах стіни були отакі, як там в останній кімнаті. Це ми вже перші роботи провели. Тут буде оце місце для еко-уроків, занять, презентацій. Тут працювати. Відповідно, ми ще будемо тягнути сюди дроти, електрики, там мережі, але ідеальне місце, як на мене. Олег – головний на весняній толоці. Чоловік вирішує, що за чим робити, та контролює загальний процес виконання усіх необхідних робіт. Все повинно встигнути, все в контейнерах, але ви починаєте з того приміщення. Іван, ви це виносите, а хлопці виносять вже звідти. Андрій, зрозуміло? Створити спільний простір для переробки пластику, аби земля була чистіша, розповідає про мету Олег. Зробити є багато, ми вже багато що зробили. Ви бачите різницю тих приміщень, які вони були, не такі всі самі були приміщення, а які ми вже зробили. Ми їх доробимо і потім будемо оцінювати свою роботу. А те, що люди прийшли, то, що люди зголосилися, я думаю, що це просто фантастика. Молодці. І все це на волонтерських засадах, ніхто тут зарплату не хоче, не просить. За допомогою придбаного обладнання екоактивісти планують виготовляти лавки із переробленого пластику. Перша наша мета, яку ми хочемо взагалі зробити за допомогою того всього обладнання, і поставити її там на відпочинкових зонах, де ми прибирали, щоб люди побачили, що те, що вони викидають, можна переробляти і використовувати ще раз. Відкриття майстерні для переробки пластику запланували на травень. Мар'яна Джерч, Костянтин Ванджурак, телерадіокомпанія «Раї».